Вітаю вас на телеканалі «Сфера». Інформаційний випуск новин студії працює Владислава Стецюк. Про важливі події та цікаві факти Рівного та області очима наших журналістів ми розповімо вже за мить. Чи буде карантин? Це ключове для багатьох школярів та їх батьків питання вирішували сьогодні під час засідання спеціальної комісії за участю представників освіти та санепідемслужби. Якщо хворі на грип та ГРВІ у загальноосвітніх навчальних закладах складатимуть 30%, то карантину все ж таки бути. Проте нині статистика не перевищує 15,9%. Найбільше занедужило учнів у 6, 13, 28 школах. У цих закладах рівень захворюваності складає більше 20%. Взагалі ситуація у школах Рівного дуже неоднозначна. Скрізь показники доволі різняться, констатують в управлінні освіти. Нам залишилося 2 дні до канікул. Тобто четвер-п'ятниця, а з понеділка вже канікули. Можливо, канікули дадуть можливість десь призупинити. Але на комісії таким чином і записали цей протокол. Якщо ще навіть за ці 2 дні десь по якомусь закладу перейде 30%, ми збираємося зразу і оголошуємо в тому навчальному закладі. Тому що я от вам дам по вчорашньому дню ЗОШ номер 16, це Новий Двір 3%. Розумієте, там 10, там 26. Ми будемо бачити. Тобто ми прийняли відповідний протокол. Заходи відповідні розробили, будемо моніторити далі ситуацію. На Рівненщині впоралися зі стихією. Наразі до всіх населених пунктів краю забезпечений проїзд. Загалом до ліквідації наслідків стихії залучили більше 600 осіб та понад 200 одиниць спецтехніки. Тим часом задля підтримки автошляхів в належному стані та безпеки руху по всій області працюють 78 робітників та 54 одиниці спецтехніки. Крім того, вздовж головних автотрас і надалі працюватимуть мобільні пункти надання допомоги водіям, які облаштували рятувальники. Там краяни можуть зігрітися за потреби отримати медичну та іншу допомогу. Про це повідомили з прес-служби Рівненської ОДА. Водночас вже 22-23 березня синоптики знову прогнозують сильні снігопади, хуртовини та снігові замети. Продовжимо випуск. 900 мільйонів гривень потрібно Рівненській АЕС на модернізацію своїх енергоблоків в цьому році. Чи має атомна в резерві таку суму та на яке саме вдосконалення вона буде витрачена? На ці та інші питання сьогодні відповідав особисто генеральний директор Рівненської АЕС Павло Павлишин. Прибув він сьогодні до Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Демянчука, аби поспілкуватися зі студентами вишу, майбутніми журналістами. Що цікавило потенційних акул пера, дізнаєтесь з наступного сюжету. Запрошення на прес-конференцію до студентів директор Рівненської АЕС Павло Павлишин отримує вперше. Каже, йому було цікаво почути не лише запитання від молоді, а й цінні думки потенційних журналістів. Питали студенти як про модернізацію енергоблоків, зокрема систему безпеки, так і про фахову забезпеченість Рівненської АЕС. Цікавились думкою спеціаліста і стосовно доцільності добудови 3-го та 4-го енергоблоків на Хмельницькій АЕС. Блоки треба строїти. Треба строїти, блоки треба продлівати. И я считаю, что на Украине это нормальная ситуация. Тим більше є маса западних прикладів, западних станцій, де атомна енергетика виходить ще на порядок вище. Тобто, допустим, во Франції це 70% електроенергії вироблюється атомними станціями. Некоторі країни закривають. На сьогодні навіть Германія активно бореться в правительстві лоббісти і намагається повернути все-таки атомну енергетику. Все это неоднозначно и не так просто. Поэтому прежде чем принять решение, я считаю, здесь нужно очень-очень-очень хорошо подумать. Окрім технічних питань, цікавили молодь і соціальне забезпечення та пільги тих людей, які не лише працюють на АЕС, а й проживають в зоні спостереження. В цьому році уряд виділив понад 178 мільйонів гривень на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення. Ці кошти отримають 7 областей. Попри пільги та компенсації, згадували під час прес-конференції і прикрий досвід АЕС «Фукусіма». Аби такого не повторювалось в Україні, нині великий акцент ставиться на модернізацію енергоблоків. В цьому році на таке новітнє вдосконалення на РЕС потрібно буде витратити 900 мільйонів гривень. Розраховують на допомогу уряду. Нині ж триває заміна обладнання на АЕС відповідно до вимог сучасності та безпеки. Вся автоматика, всі регулятори, інформаційно-вичислительні системи повністю йдуть під заміну. Вони навіть не модернізуються, вони просто вирізаються. Ставляться нові шкафи, нове обладнання, нове управління. Достаточно современные, с серьезными системами диагностики.
Вот. Идет замена всего управления средств индивидуального управления группами органов регулирования СУС. Це вже не вперше МГУ приймає таких компетентних у своїй справі гостей, розповідають студенти. Констатують, такі зустрічі допомагають не лише збагатити свій інформаційний запас, а й продемонструвати свої журналістські навички на практиці. Досить таки цікаво. Не завжди можна спілкуватися в такому закритому колі з такими видатними людьми. Я й думаю, для студентів, які є на цих прес-конференціях, вони ходять туди не просто так, не те, що їх заставляють, а цікавить. Ця зустріч в МГУ не остання. Вже незабаром виш відвідає заслужений художник України Євген Безніско. Ірина Мороз, Віталій Гудилко. Випуск новин. Крісло очільника Корецького району Михайло Волинець займає лише 3 місяці, втім вже нині довів. Будь-яку проблему можна вирішити. Головне – бажання. Сьогодні новоспечений голова зустрівся зі мешканцями Сапожина. Розповідає, найбільше людей тут турбують питання освітлення вулиць, ремонту доріг та газифікації. Втім, ці проблеми – головний біль не лише для громади цього населеного пункту, а й решти жителів району. Далі пряма мова. Ще в 2010 році район був один з останніх по газифікації. Я думаю, що за наступні 3-4 роки ми питання газифікації знімемо як таке в районі. З цим питанням звертаються, але тут самі громади дуже активні, тому що газифікація ми підводимо до населених пунктів, але розводку по населеному пункту – це вже питання активності громади, які повинні зібрати кошти, долучитися, взяти дольову участь і попрацювати. Всесвітній день захисту прав споживачів щорічно святкують 15 березня. У зв'язку з цією датою Рівнеобленерго продовжує вітати своїх найсумлінніших платників, до числа яких увійшли як фізичні, так і юридичні особи. До деяких з них представники компанії завітали особисто. Були там і наші журналісти. Вже традиційно компанія АЕС Рівнеобленерго з нагоди Всесвітнього дня захисту прав споживачів відзначає найсумлінніших платників. Минулоріч компанії вирішили вітати не лише фізичних осіб, а й юридичних. Адже саме промисловість є головним споживачем обленерго. А таких у Рівненській області налічується понад 13 тисяч. Свого боку робимо все і будемо робити все, щоб ви, як споживачі електричної енергії, були задоволені нашою роботою, щоб ви отримували якісний сервіс і мали як можна кращу думку про нашу компанію. Сертифікат подяку та чимало сувенірів від енергетиків, котрі завітали на виробництво, отримав і колектив приватного підприємства «Млинівська чайка». Адже саме тут за минулий рік було спожито та оплачено електроенергії на майже 240 тисяч гривень. Споживання електроенергії проходить по 2 підприємствах – по фермерському господарству і по м'ясопереробному підприємству. Працюємо стабільно, стараємося щомісяця проводити вчасно платежі як авансові, так і поточні. Скільки електроенергії споживає? Споживає порядка 30-35 тисяч кіловат-годин за місяць. Це м'ясопереробно і порядка 20 тисяч фермерське господарство. Аби потрапити до числа кращих платників ПАТ АЕС Рівнеобленерго, необхідно упродовж року щомісячно вчасно сплачувати за електроенергію до 10-го числа та жодного разу не фігурувати як порушник правил користування електроенергією. А якщо у вас виникли питання стосовно розрахунків, ви можете звернутися до Обленського відділу компанії. Наразі вони є в кожному районі нашої області. Туди люди звертаються за допомогою у розрахунках, висловлюють своє незадоволення чи навпаки – роботою місцевих енергетиків. Остання така дільниця відкрилася у Демидівці минулоріч. Ми прагнемо, щоб наша компанія була максимально відкрита, максимально доступна для наших споживачів. І тому для зручності наших абонентів, які проживають в Демидівському районі, ми перенесли абонентський відділ сюди, в Демидівку. Насправді ми пішли на такий крок, навіть незважаючи на те, що у нас не було власного приміщення, ми його орендуємо. Проте з метою, щоб бути максимально комфортними для наших споживачів. Пані Мирослава сьогодні до районного абонентського відділу завітала, аби отримати консультацію. Проте на неї чекав і приємний сюрприз. Адже представники Рівнеобленерго привітали жінку із Днем захисту прав споживачів та вручили сувеніри. Я завжди справно справляюсь з оплатою за споживання електроенергії. Абонентський відділ я звертаюся в зв'язку з тим, що відредагували мені показники. Також цьогоріч компанії вирішили привітати всіх споживачів, які зателефонують у дзвінковий центр, звернуться в абонентський відділ чи інформаційно-консультаційний центр. Платники отримують вітальні листівки, магніти з телефоном дзвінкового центру, інформаційні буклети, абетки з електробезпеки та багато іншого. Владислав Стецюк, В'ячеслав Кошовець. Випуск новин.
Батьки і діти у Рівному схоже знають, як посприяти вирішенню одвічних проблем у вихованні молодого покоління. Відсьогодні мами і тати отримуватимуть консультацію психологів прямісінько у школах. В кожному загальноосвітньому навчальному закладі Рівного щосереди в післяобідню пору і до вечора фахівці прийматимуть батьків абсолютно безкоштовно та конфіденційно. Таке ноу-хау запровадили управління освіти Рівненського міськвиконкому. Деталі у нашому наступному сюжеті. Гіперактивні, агресивні, часто байдужі до навчання, проте ласі до комп'ютерних ігор, спілкування в соціальних мережах та кишенькових витрат. Ось такими найчастіше бувають наші діти. Такі звернення та занепокоєння озвучують психологам батьки. Аби вирішити одвічні проблеми у вихованні та знайти порозуміння у родині, свої консультації турботливим мамам і татам надаватимуть психологи у школах Рівного. Прийматимуть фахівці щосереди з 15 до 19 години. До того ж, абсолютно безкоштовно та конфіденційно. Для того, щоб унеможливити, попередити або змягчити якусь ту чи іншу складну ситуацію нерозуміння власних дітей і уникнути складних речей, ми і робимо отаку річ, як щосереди в кожній школі, в післяобідній і вечірній час буде людина, яка готова послухати, дати пояснення, зрозуміти, що відбувається з вашою дитиною, так чи не так. Під час соціального опитування рівняни 14-16 років на запитання, чи задоволені вони стосунками в сім'ї, у більшості випадків відповідали ні. 25% скаржаться на відсутність уваги та спільних інтересів з рідними. 57% питають поради у батьків лише стосовно придбання речей та одягу. Інша статистика свідчить, до порад психолога в рік звертається лише близько 1000 батьків, в той час як дітей у загальноосвітніх закладах знаходяться 22,5 тисячі. Цей проект покликаний підвищити зацікавленість батьків у вихованні своїх дітей та допомогти вирішити конфліктні ситуації в родинах. До того ж, відвідувати шкільних психологів батьки зможуть у будь-якій школі, не обов'язково там, де навчається їхнє чадо. Є й такі моменти, от, допустимо, один із таких моментів, коли сім'я готується до розлучення. Тобто батьки вирішили, що вони не можуть уже знаходитися поруч, вони будуть розлучатися. І тут момент того, що ну не хочеться нести цю інформацію, щоб воно не накладалося якось на дитину, і стараються якось заховати цю ситуацію. Ось я би радила, тут можна, і по суті ми рекомендуємо це, можна звернутися до будь-якого психолога в школі, адже щосереди будуть в кожному навчальному закладі працювати спеціалісти. Цей проект не передбачає поповнення штатних працівників і не збільшує тижневі навантаження, а лише вносить зміни у графік роботи. Чи зацікавляться ним батьки та чи потребуватимуть поради на перший погляд сторонньої, проте кваліфікованої людини, перевірить практика. В управлінні сподіваються, їх ініціативи все ж допоможуть батькам краще зрозуміти своїх чад. Результати підсумують вже наприкінці навчального року. Ірина Мороз, Віталій Годилко, випуск новин. Мешкання для чемпіонів. Подружжя Івана та Надії Сіваків, що є багаторазовими переможцями всеукраїнських та міжнародних змагань зі спортивних танців на візках, підшукали житло у Рівному. У цьому посприяв голова облдержадміністрації Василь Берташ. Спортсмени побували на прийомі в очільника області і попросили допомогти з помешканням. Річ у тім, що подружжя мешкає в Нетішині Хмельницької області. Водночас тричі на тиждень їздить у Рівне на тренування. На сьогодні відповідну житлову площу для Івана та Надії Сіваків вже підшукали. Найближчим часом планують зробити ремонт. Про це повідомили з прес-служби Рівненської ОДА. Ну, на сьогодні ж у мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Також чекаємо ваших дзвінків до редакції за телефоном 45 10 70. Я ж прощаюсь з вами лише до завтра. Побачимось на цьому ж каналі в цей же час. На все добре.